герої, наша воля до єдинства. Країни непорушна сила міць. Захисникам клоняюся низько, вам назавжди у наших душах жить. Будьмо уважні, мир усім премудрість, будьмо уважні. Боже, Боже. Тримайся, сонце. Дзвони, приходи, кажи, хорошо? Не треба самі сидіти там і плакати. Добре? Господь Бог знає, коли забрати життя і коли дати. І ми повинні сприймати це правильно, розумієте? Так, ми повинні погорювати. Ми люди. Ми співчуваємо, так? Ми усвідомлюємо, що більше тої людини не буде, так? Але не можна доводити це до психозу, бо воно нічого доброго не дасть. Потім заводити себе в депресію, знаєш, все, світ завалився, світло у світі загасло, я сиджу в темряві, самий нікому не потрібний. Так не можна. Яке би горе не було, якщо воно матеріальне, то євреї придумали добру приповідку. Дякую Боже, що грошима забрав. Якщо це хтось помер з людей, так Господь Бог каже, що всі воскреснем. Чим переживаєте? А якщо є людина, яка мала якісь за собою гріхи, ну то принесіть жертву, живі, принесіть за померлих жертву. Бо за неї там нема кому заступатися. Що робити, коли від горя не відчуваєш землі під ногами? Чому таке відчуття? Від горя не відчуваєш землі під ногами. Ну, добре так сказано, знаєте, але все-таки я з величезною пошаною до цієї людини, але я хочу, щоб це і інші знали. Бо тут сидять люди, які мають таке горе, що вже я не знаю, чи може бути ще якесь більше горе, так? Коли ти втратив дорогу близьку тобі людину. Бо сьогодні, крім родин загинувших, тут є родини, які сьогодні і своїх померлих споминають. А наші родини загинувших, воїнів наших. Це біль великий. Але коли людина не справляється із цим, коли вона каже, ну, втрачає землю під ногами, жити не хочу, все, скінчилося, нічого мені більше не треба. Єдина моя ціль, яка для мене була важна, вмерла. Все, я не маю змісту жити. Так не можна. Що маленька, що розстроїлася? Віднині за тиждень Великдень, розумієте? Ви мені маєте бути самі воскреслі на Пасху, розумієте? Не самі вмираючі, а самі воскреслі. Ну, я розумію, що воно десь там болить, що воно там зачіпає, розумієте? От. Але нас багато, ми разом. Я так сітів, що як ви мені приходите. Ну, я всіх зараз би хотів тако обняти, розумієш, ти все. І ми спільно це маємо пережити, перейти. І, ви знаєте, ми маємо бути подібні, як на того, як на велику команду людей, яка несе один хрест. Комусь тяжко, комусь легше, а другий перехвачує. Ми несемо один хрест, розумієте, всі разом. Ми через Христа маємо
можливість участвувати з ним у воскресінні. А тим більше, коли ми говоримо за наших хлопців, так? А вони будуть на 100% від нас трохи вище стояти, бо вони йдуть на рівні святих мучеників. А ми, як чемні діти Божі, а це як святі мученики, так? Бо тому що це є жертва. І жертва це є велика. І яка жертва, така і ласка. Зустріч нам не відміняється, стіл від нас ніхто не забере. Ні, дівчата, що? Ми тут розуміємо. Так. Так, ми зробимо собі шведський стіл, зробимо собі фуршет, розумієш, і все буде п'ять. Так, ідемо, я буду зараз записувати це звернення з нагоди пасочки, привітання для наших хлопчиків. Христос Воскрес! Дорогі мої, любі мої, славні наші воїни, я сьогодні хочу вас привітати із світлим святом Пасхи, щоб кожен із вас відчув ту радість Христового Воскресіння, тої заступництва нашого небесного Спасителя, Господа нашого Ісуса Христа. Христос Воскрес! Що, йду я? Йдемо. А ви в нас? Я прес-служба обласного ТЦК. Ясно. Фотосесія, народ, фотосесія трохи. Ну, я вас фотографую. Іди там, встань на ті, бо то мені ти не подобається там той фон. Ну, то таке якесь, розумієш, там. Хоч це є. Дівчата, я вас не виджу всіх. Ну, та що ти, ну та я. О, то й год. То й чут, що весна. Ви б бачили їх спочатку, які вони були. Вони були спочатку дуже печальні. А зараз вони вже живі. І це радують. Вони тішаться, вони посміхаються, вони радіють. Це дуже важливо. Спеціально обучений. Ларіса, ти сьогодні молодець. Це я розумію. Все файно. Все як положено. Прямо так бігло, що аж на бойки забігло. Прямо летіло? Прямо летіло. Мені приснився сон, коли я держу маленьку дитинку місяця три. І так її нюхаю, вона пахне молоком. Просипаюся, і у мене в голову – це Влад. Це не тільки, каже, за що це нашим хлопцям. Це не тільки хлопцям, це всім. Розумієте, бо хлопці загинули, але біля кожного одного загинувшого воїна 10-20 чоловік плаче, або і більше. Однокласники, друзі, родина, брати, сестри, ну і т.д. На коло кожного одного солдата. Давайте. Господи Боже, за наших загинувших воїнів, даруй Боже Царство Небесне. Слава Україні! Героям слава! Смерть вам! Вы меня бросаете? Моя девочка. Вы очень изменились. Я вас сегодня не узнала. Да? Да. Богатый буду? Нет, голос ваш. Думаю, ну блин, даже глаза. Глаза больные. Приболели? Я устал. Ну, счастливо. Я дуже замучений, якщо по правді. Да, оно видно. Да, я вчора їхав на це, як вже розказував. Їду і на конференцію, і на світофорі став, а на світофорі було щось більше як 50 секунд. І я заснув. Здрасте. Да? Мені сигналі, ти такі, опа, Василю, ти за рулем, їдемо далі. Да, просто устав чуть-чуть. Та кого слишить нам, кого слишить мені, що це ви всіх забираєте?
немає таких навіть лікарств, що випив, фіть, і все, вже здоровий. Ну все тригерить, все згадуєш, ти, воно тебе всюди чіпає. Ти вроді б якби виходиш і тут згадуєш. Ой, а він був би, я би йому сказав, чик і опять включав. Фотографії побачив, чик включалося. Зняти біль можна, а це не просто біль, це стан, і з нього не так легко вийти.